Чувесни коли танут снеги, и нарясти засяе василька. Повнесил и живое снаги, мившиновием помяет чевшенка. Ну що би здавався слова? Слова та голос пил шнечого, а серце б'ється ожива, яких почую знать от Бога, і голос то і ті слова йдуть між люди. Звітає, крайні бабалає, соловіков тим немає, сонце зустрічає. Тхесинку вітер віє, стапе, лане, мріють, меджерами, нариставами, верби зеленіють. Тече вода з пітя бора, яру на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калининка, явор молодіє, а кругом їх верблюзи і лози зеленіють. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дичина. Любо, любо стало, ташечка зрадила і защебетала. Вітер заєм розмовляє, шепче з осокою, пліве човен по Дунаю, один за водою. Пліве човен воду бовен, ніхто не збиняє, кому збине три балонки, нас віте немає. Зоре моє вечірнє, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає. Як у Дніправі селечка воду позичає, як широко сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Як ви мені черевики, та пішла б я на музики. Гореньки моє, черевиків намає, а музика грає, жалю заздає. Як умру, то поховайте мене на могили, серед степу широкого, на вкраїні милі, що плани, широка полі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у сіннє морі кров ворожу. Ото йди я, і лани, і гори, все покину, і полину, та самого Бога молився. От до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте. І мене сім'я великий, сім'я вони нові, не забудьте поняти, не злим таким словом.